День захисту дітей з рекордами у Харкові літо зустріли національним досягненням. За шахами зібрали 554 дитини. Я хочу сказати, що мені дуже приємно, що саме Харків взяв цю номінацію. Через те, що 4 роки тому ми зареєстрували наймолодшу дитину Тихона Черняєва, який виконав розряд, дорослий розряд. І далі був шахматний турнір серед дорослих, також було в Харкові. І цілком логічно, що саме Харків тримає за собою перший в цьому виді спорту. І зареєстрували ми сьогодні рекорд, наймасовіший дитячий турнір шахів. Імпровізовану залу для шахівниць влаштували на алеї міського парку. Проти відомих гроссмейстерів одночасно зіграли юні профі та початківці. На одного дорослого суперника більше десятка суперників, найменшим із яких 4 роки, старшим 14. Я в себе очень уверен. Я всегда настроен на выигрыш и играю во всю силу. Мне моя позиция пока нравится, вроде ничего не теряю, нормально все. Выходи на сцену, выходи. Никаких проблем нету. І якщо перші партії закінчилися вже за 7 хвилин від початку, то найдовші протистояння з дітьми чемпіони Європи розраховують закінчити тільки за кілька годин. Адже малеча тільки участь у наймасовішій грі України обмежувати себе не збираються, прагнуть перемогти. Цікаво зіграти з лучшими дітьми Харкова, посмотреть на уровень. Впечатления отличные, замечательное событие, очень много детей. А сколько займет, я не знаю, но я думаю, что будут очень сложные партии.